включив. Кораблик. Новий. Ромко зробив. О, давай йому спорт режим. Пішов. Добре шурує. І знаєш, що який один плюс, що він на місці розвертається. То напевно тільки один плюс. Ну, а так, ну, це ніби непогано. Бачиш, як він? Як він йде. А ну зупини і бункер провір. Чи висипає? Висипає. Добре. Добре. Добре, висипає. Пульт управління. Добре йде. О. Йдеш. Бачиш, як воно. То зараз він на 8-вольтовій батареї, так? А ти можеш ще поставити до нього 12-вольтову батарею. Ох ти, бачиш, як він показує чудеса. Дуже файно, так. Бачиш, як воно. О, все, зараз прикормку. Це я так знімаю якраз іду. О, зараз. Будеш його засипати трошки? Чекай, я його знімлю так, щоб було видно його повністю все. Ось така модель нашого човника. Так. Однобункерний кораблик. Сипемо трошки літру, 1 літру каші гречаної і будемо десь її там висипати. Так, я мушу перейти наверх, бо тут сонце разить. Рома, давай ото так ближче, тут води біля шлюзи. Підгодуємо трошки рибу. На центрі? Добре, а пам'ять в телефоні тут все добре? Ага, не підгодуємо, щоб було видно. Щоб було видно, так, як він висипає, як він буде висипати. Ну, непогана річ, капець, я сам такого хочу вже. Будемо висипати бункер. Оп, пішло. Все. І він собі полетів. Там той кораблик на 12-вольтову батарею. От і все.